Двох військових поранено минулої доби біля Авдіївки. Майже до опівночі бойовики обстрілювали околиці міста із великокаліберних мінометів та кулеметів. Із гранатометів ворог гатив по Пісках, а зі стрілецької зброї – по шахті Бутівка. За добу 17 обстрілів. У село Південне, що за кілометр від окупованої Горлівки, бойовики часто засилають своїх розвідників, щоб вивідати позиції наших армійців. Але українські військові пильно стежать, хто хоче пройти на підконтрольні їм території. Як живеться людям під прицілом бойовиків у сюжеті Ірини Баглай. Дорогу за крайнім блокпостом армійців, яка веде від Торецька до окупованої Горлівки, добре проглядають стариконів найманці. Небезпечний 5-кілометровий шлях, чи не щодня змушені долати жителі села Південне. По допомогу звертаються до військових. На карті АТО їхнє село підконтрольне Україні. Та самі люди вже не знають, під чиєю вони владою. Південне розположено в кілометрі, практично переходить в Горлівку. Несмотря на то, что это Торецкий район, 5-6 километров по этой дорожке, а до Горловки километр. Здавалося б, до Горлівки ближче. Утім, люди змушені долати вп'ятеро довший шлях, аби отримати пенсію та скупитися. Кажуть, у Горлівці за дорого. Хліб буває, там привозять такий дешевий хліб, це як гуманітарна допомога, по 10 рублів. Ой, м'ясо, я навіть не смотрю, ми забули, що таке м'ясо. Сало 150, 200, 200 з лишнім кілограм сала. Колбаси теж дуже дорогі. Жителі Південного запевняють, у селі бойовиків не бачили. Та найманці позначили свої позиції в притул до села прапорами. Русський прапор їх висить, на другій горі їхній ДНР. Там сам тримають і важке озброєння. Це шахта, там пости в них, скорше всього, що за ними міномет. Скорше звідти стріляє міномет. Маскуючись під місцевих, бойовики намагаються розвідати позиції армійців. Через лісосмуги пробираються стежками. Тож військові пильно стежать, хто хоче пройти на підконтрольну їм територію. Через блокпост ходять люди, які дійсно проживають Південним, тобто у них в паспорті записана реєстрація. А ті, хто реально проживають в Горлівці, звісно, тут не пройдуть. Жителів Південного військові знають у лице. Щоб не відрізати людей від цивілізації, армійці склали список жителів села, які насправді тут проживають. Раніше в місцевих радах, яким і підпорядковане Південне, цим питанням не переймалися. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер».